Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про вівторок, день Марса, 30 січня. Активний день. Почніть ранок з вранішньої зарядки. Фізичні навантаження сьогодні будуть дуже корисними, особливо якщо є емоційна напруга. Будьте уважні та обачні у спілкуванні з близькими. Не робіть та не кажіть те, про що завтра можете пошкодувати. Про це завжди слід пам'ятати і намагатися уникати зайвих хвилювань та надто великої напруги пристрастей. При обговоренні питань важко дійти компромісу. Краще виявляти ініціативу, але не йти на пролом. Дотримуйтесь правил техніки безпеки. Луна в Терезах. Місяць сьогодні в гостях у стихії повітря, знаку Терези, під керуванням Венери. У дні проходження Луною по Терезам можна розкрити свої найкращі якості, налагодити стосунки з протилежною статтю, але умова – внутрішній спокій та зовнішня активність. У вівторок при емоціональній напрузі можливо впадання в крайнощі, тому варто шукати баланс, рівновагу. Прагнення до емоційної рівноваги може викликати чутливість до проявів грубості, нетактовності та будь-якої дисгармонії. Якщо вам все подобається і у вас чудовий настрій, то ви досягли рівноваги між духовним і матеріальним. Вітаю! Відкладіть справи, які потребують негайного вирішення. День може заплутувати, створювати складні ситуації. Лінь та небажання вирішувати питання? Не варто хвилюватися. Перенесіть прийняття рішень на завтра. Властиве Терезам почуття рівноваги дозволяє витончено впоратися з життєвими проблемами, знайти спільні точки зору і допомагає усвідомити, що мирне співіснування – краще конфронтації. Якщо зосередитися на тому, як інші люди бачать вас, побачите власну особистість з різних сторін, але не бажано залежати від думки оточуючих. Місячні енергії пропонують подумати, як наповнити життя естетичним змістом, знайти власний унікальний вираз краси. Це гарний час для того, щоб очистити свій життєвий простір, слухати музику, що піднімає настрій, насолоджуватися мистецтвом. 19-й лунний день. До 10:04 луна без курсу. День перевірки на витримку та міцність. Тому милосердя та терпіння зміцнять усе, що було зроблено за попередній період. Енергетика дня допомагає у процесах очищення душі та думок. 18-й лунний день вчора уточнив, над чим працювати. Сьогодні проводимо аналіз вчинків, думок, позбавляємося ілюзій, гніву, заздрості, брехні, гордині. День може виявити страхи, депресію, невпевненість. Можна подумки покаятися. Сьогодні дуже легко можна запутатися в розкинутих сітях. Символ дня – павук, павутина. Нова інформація, ідеї, що прийшли в 19-й лунний день, можуть виявитися спокусою. Особливо важко може виявитися тим, хто зараз стоїть на роздоріжжі доріг. Тому дуже важлива уважність та обачність у всьому. Прояв егоїзму сьогодні попереджає про те, що незабаром усьому світу на вас буде теж. Як ви сьогодні робите з іншими, так будуть чинити і до вас. Особливість дня. Одних людей день робить сильнішими, інших – безвільними та слабкими. День Марса. Саме сьогодні надається шанс впоратися зі своїми страхами, образами, тривогами. Відчуваєте лінь і небажання рухатися? Переключіть увагу на позитивний настрій, фізичне навантаження. Сьогодні складіть список відкладених справ та доробіть те, що можливо. Проведіть ревізію у будинку, зробіть прибирання і у соцмережах теж. Підбивайте підсумки, складіть список подяк та те, що хочете залишити в минулому. Аспекти дня можуть викликати емоційну напругу та імпульсивність, несподівану зміну настрою, порушення планів, а також проєктування своїх проблем на інших людей. Будьте уважні в дорозі. Вдома теж можлива нестійка ситуація,
тож не поспішайте з'ясовувати стосунки. Перенесіть на інший день цю справу. Не забувайте, що все, що зараз кажете і робите, має кармічні наслідки. Тому думаємо позитивно, робимо добрі вчинки. Почуття перебувають під контролем волі та виражаються з незвичайною силою. Сьогодні легше подолати свої страхи, зробити зміни у житті, подолати перешкоди. Інтуїція допоможе. Думки і дії спрямовуйте на реалізацію задуманого. Підходьте до справ креативно, незвично, творчо. Інтуїція підкаже кращі варіанти. Можливі несподівані ситуації, цікаві знайомства. Контактуйте з людьми, генеруйте нові ідеї. Але сьогодні не варто ділитися ними з оточуючими, враховуючи 19-й лунний день. Бажаю активного та продуктивного вівторку. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім.